Тест-драйв нового Дастера на бездоріжжі від автосалону Рено на Хмельницького. Трасу на танковому полігоні обрали не випадково. Організатори хотіли показати усі можливості нового автомобіля. Дощова погода лише посприяла яскравим емоціям та шаленому драйву. Круті схили, болото, ями заповнені водою та повний привід. Цього достатньо для справжніх шанувальників екстриму. Це для того, щоб теоретичні знання людей перейшли в практичні навики, щоб люди попробували, поводили, отримали купу задоволення, драйву, адреналіну. Новий Дастер не поступається в прохідності, але значно випереджає попередню модель комфортом, додатковим обладнанням та якісним інтер'єром. Колія така була серйозна, що я би там не поїхав своїм трафіком. У мене трафік на внедорожних колесах такий, по бездоріжжі гасає. От, але там він йшов так, тобто машина от така. Серед усіх учасників тест-драйву компанія URK спільно із партнерами розіграла чимало призів, а ті, хто не встиг, може протестувати будь-яку модель Рено в автосалоні на вулиці Богдана Хмельницького, 228.